14-те слово у Дніпрі, 10-те з них – просто неба. Викладачка і поетеса Анастасія Теплякова продовжує свій некомерційний літературно-географічний проєкт «Слово на стіні». На вулицях Дніпра подекуди з'являються цитати авторів, які народилися або жили і працювали у наших краях. Саме це і відрізняє його від подібних вуличних цитатників, які є, зокрема, у Львові. Настя обирає виключно творчість земляків. Зараз працює над проєктом, що став найдовшим. І не тому, що складається із двох висловів. Літературного стріт-арту зажадав Нацкорпус. Самі вибирали і авторів, і що саме писати. Початок робіт припав на листопад минулого року. Настя відчайдушно розпочала, але прийшли морози і змусили перерватися. Тепер сподівається швидко закінчити. Цитати з Івана Сокульського та Олеся Гончара доповнила національним орнаментом. Він, до речі, відібрав найбільше часу і сил. Рятує, що знаходяться добровільні помічники. Так, щоб люди просто йшли і допомагали, таке теж буває. Ну, просто людина йшла, так рота роззявила, подивилася, а можна з вами? Та можна. Ну, було буквально на цій же стіні, проходив військовий із дівчинкою, ну, років, мабуть, 6-7, каже, можна Марійка з вами помалює? Каже, та можна. Дитинка теж там вишиваночку помалювала тільки з того боку. Там Настя ж в Фейсбуці викладує, де вона сьогодні, то я ж знала, що вона тут буде. У мене є години часу. Я прийшла, подивилась, як воно в реалі. То на картинках то одне, а тут інше. А тут ще кісточку дали, чи поки пензлик дали. Сокульський вже не вперше, це друга. У нас така величезна у Гірничому, який тепер Дніпровська політехніка, там величезна стіна, там із Сокульським. Чудово, я пишаюся цією роботою. У планах екскурсія, у планах літературна екскурсія містом. Спочатку, звісно, українською, але є план ще зробити це і англійською, тому що ну, я працюю з іноземцями, вони активно цікавляться. Фотки в інстаграмі бачать, кажуть, а що це таке, розкажіть, а покажіть. Тому хочеться це зробити і українською, і англійською, щоб ну, тобто, поширювати це таким чином і на закордон.